Привіт! Привіт усім, хто мене буде бачити. Доброго ранку! У нас сьогодні чудовий ранок, п'ятниця. Мар'янчика сьогодні немає, він пішов гуляти. А замість Мар'янчика в нас є Ріта, яка співатиме вам, і ведмедик. Отже, сьогодні продовжуємо вивчати нову лексику із Люсім. Чудовою дівчиною із Англії, яка має багато-багато різних слів в запасі. А вона мандрує із нареченим, із чоловіком, так, весільні подорожі по південному заході Великобританії і у чудовому такому стародавньому Natural Style District. Отже, вона розповідає, що їй мама прислала їй горішки. Вона говорить crunchy coated nuts. Crunchy. Crunchy це типу, як вони кажуть, crisp, о crispy. Хрусткі. Хрусткі горішки. Crunchy. Але я знайшла, що можна ще сказати crunchy person. Що таке, хто такий crunchy person? Це люди, які люблять все натуральне, слідкують за своїм харчуванням, люблять природу, жити десь на околицях міста, не в своєму місті. Можна сказати, що хіппі – це один із видів цих crunchy. Natural green vegan. Vegans також ще підходить під crunchy. Ну, можна сказати, я I am a bit crunchy person because I also like natural and I like to stay outside to do simple, to have simple life. Так, coated nuts. Coated мається на увазі, вони покриті чимось, там покриті шоколадом або цукром розплавленим. Наприклад, можна сказати chocolate coated nuts. Горішки покриті шоколадом. Coated dried plums. Сливи, які висушені, dried, і вони також чимось покриті в шоколаді. Знаєте, цукерки є такі, чорнослив в шоколаді. Fish fingers. Це наші рибні палички, але вони кажуть не палички, а fingers, пальчики. Тобто він там їв крабові палички, салат з крабових паличками. Fish fingers salad. Breaded fish. Панірована риба. Тобто риба покрита цими сухариками. Там сендвіч був із рибою в панірі. Типовий, як вони сказали, типовий сніданок Великобританії. Майже риба, да? Fish and chips. Ham. Я ніяк не могла перекласти це слово, просто от не знаю, хам, шинка. Потім вони там заходять в магазин, вибирають вино і звучить upbeat music. Upbeat music. Тобто музика, background, можна сказати, music, да? Але це як happy background music. Музика позитивна і легка, яку можна використовувати для фону, чи стоїш, чи сидиш в кафе, або робиш відео. Bizarre. Це такий дивний. Я думаю, що це більше в позитивному значенні. Вживається, це типу unusual style, вони кажуть odd man, типу дивний чоловік, strange, можна сказати strange. It give me a broader knowledge. Він говорить, що вони поїхали в кампус університету, де він навчався, і вона запитує, do you need university for to be farmer? Чи тобі потрібен університет для того, щоб бути фермером? Він говорить, ну так, в принципі, начебто і не потрібен, але він дає широкі знання. It give me a broader knowledge, ширші знання, так. Є broad knowledge, тобто
широкі загальні такі знання, так? От yeah, university gave me abroad school gave me abroad knowledge, or I got abroad knowledge at school. Або I got deep knowledge at university, тобто в університеті у вас були ґрунтовні, ви здобули ґрунтовні знання. Все, гарного дня. Па-па на сьогодні.